У ніч на 24 лютого ми почули постріли ракет. Ми були на 11-му поверсі жилого будинку. Була паніка, діти злякалися, і це було жахливо. Я з міста Бориспіль, в нас там теж дуже бахало, всі злякалися, повозили з таких більш старіших своїх родичів до батьків в село. Свою родину я вивіз зразу на Западну, потім вона переїхала, у мене двоє дітей і дружина переїхали за кордон, а я повернувся назад в рідне місто, зареєструвався в військкоматі і наразі працюю. Така історія, якщо коротко. Перші вибухи я не почула, почула десь другий. І це був шок, звичайно, було дуже страшно, коханого поруч немає, він на роботі. Перші мої такі в шоковому стані дії, це було, я нашу кицьку засунула в переноску. І просто ні документи, ні речі не були зібрані, тому що ніхто не вірив в те, що може початися війна. За вечір до того, як це сталося, нам подруга написала, що її мама прочитала новини про те, що Путін нападе в течені 24 годин. Ми, звісно, не повірили, ніхто не повірив з нашого округу. Але на наступний ранок я проснулася від слів сусідки, що вставайте, і почалася війна, Київ бомблять. Звісно, я просто встала, почала збиратися, ми намагалися вмикнути новини. В мене тряслися руки, в мами тряслися руки, мама обдзвонювала всіх родственників, щоб хоч спитати якусь пораду, куди тікати, що робити. Ніхто не був готовий до цього. Я авіадиспетчер, і війна мене застала за роботою. Я працюю авіадиспетчером в Борисполі. Я відпочивав в момент, коли почався ракетний обстріл. Я прокинувся від вибухів. До мене забігли мої колеги, сказали, що почалась війна. Військові сказали, що потрібно швидко евакуйовуватись, тому що ми були в перших топ-10 цілях, як ми думали на той час. Ми були вимушені повністю тікати в бункер і з керівництвом сиділи, чекали якихось вказівок. Ми бачили ту велику кількість вертольотів, їх було близько 60 біля наших кордонів, зі сторони Білорусі, зі сторони Росії. Вони масово обстрілювали наші там позиції, локації, тому в деякий момент взагалі все потемніло, як то кажуть. От, було велике зарєво, і так мене застала війна на роботі. Я йшла на роботу, я працювала, я йшла на роботу, мені зателефонувала подружка і сказала, що Іра, ти чула, були вибухи вночі? Я не чула. Я якось так спала. Мені здається, що я не почула. Ну, прийшла на роботу і подзвонив мені син, що він стоїть в черзі до воєнкомату, щоб іти воювати. When we were up to some store, few Russian missiles were hitting under us. So that's it. And right now I'm waiting to join our military forces. Це було 25 лютого. Ми були вдома, і сховище до нас дуже далеко, і тому ми ховались. У нас як було свій підвальчик, скажімо так. І в другий день війни пролетіла ракета, і її збили, і просто червоним заревом залилася вся кімната. Тоді було реально дуже гучно, ми не знали, що робити, ми всі тікали вниз. І це були такі дуже сильні емоції, як на мене, котрі вже вплинули остаточно. Після цього я почала допомагати максимально. Перші вибухи такі дуже сильні, я чула це 8 травня. Як нам казали, що з 7 по 9 будьте обережні. І 8 травня десь 800 метрів від дому моїх батьків влучили ракети. І це було дуже-дуже страшно. Це, я думаю, що люди, які не чули такі вибухи, вони ніколи не зрозуміють. Як ми себе
почуваємо? Ну, скажімо так, відносно добре, але не слід забувати, що коїться в країні. І дякуючи ЗСУ, ми всі можемо зараз гуляти по Хрещатику і насолоджуватися гарними вихідними. Хочу сказати в свою чергу, то, що наша перемога неизбежна. В будь-якому випадку Україна виграє, і ми сильні. Слава Україні! Я скажу, що ми виграємо, ми витримаємо, і насправді ми дуже сильні, і все у нас вийде. Слава Україні!